Втік із місця ДТП та залишив візитку. У вихідними у Черкасах один із учасників автопригоди на перехресті Шевченка-Лазарєва залишив місце події, загубивши бампер від автівки. На деталі залишилися й номери іноземної реєстрації. Про це повідомляє речниця патрульної поліції Черкаської області Зоя Вовк. Загалом перші засніжені дні зими вже встигли додати клопоту черкаським кермувальникам і полісменам. Цими вихідними через погіршення погодних умов на міських дорогах трапилося 17 дорожньо-транспортних пригод. Із них 5 оформили за статтею «Порушення правил дорожнього руху», що спричинили пошкодження транспортних засобів. Решта кермувальників дійшли взаємної згоди та склали європротоколи. Додам, цей вікенд на автошляхах Черкас минув без постраждалих.